А от у бельгійському місті Мальмеді яєчної кризи не бояться. Там просто в центрі міста на багаті приготували гігантські омлети. Частували ним усіх охочих. Кухарі запевняють, всі продукти для людей безпечні. Чи припала до вподоби страва містяна? Далі в нашому сюжеті. Таку гігантську яєчню Всесвітнє братство лицарів велетенського омлету Бельгії смажить щоліта, ось уже 22 роки поспіль. Цьогоріч, незважаючи на яєчну лихоманку в Європі, традицію в місті Мальмеді вирішили не скасовувати. Зранку тут просто посеред площі розпалили багаття, а потім трактором привезли сковорідку діаметром 4,5 метри. Організатори кажуть, яйця на вміст шкідливих речовин перевірили, і вони виявилися повністю безпечними для людей. Ми працюємо із цим постачальником яєць уже 27 років. Він постійно перевіряє продукт згідно з усіма важливими стандартами. Ніколи не було жодних проблем. Це найчесніша фірма з усіх. Тому насправді ми не надто переймаємося цим. За день кухарі готують 2 омлети з 10 тисяч яєць, а також 25 кілограмів бекону і 8 кілограмів спецій. Страву називають яєчною дружби, адже спільне куштування неабияк зближує людей. До того ж, омлет завжди роздають містянам безоплатно. Організатори непокоїлися, що цього року прийде небагато відвідувачів. Щоправда, не через заражені фіпронілом яйця, а через дощ. Та дарма, наприкінці свята від яєчні не лишилося й сліду, попри те, що чимало жителів Мальмеді таки відмовилися спробувати бодай шматок. Незважаючи на яєчний скандал, ми прийшли сюди. Це дуже смачно. Сьогодні у світі так багато проблем, що заражені яйця, здається, не така й вагома проблема. Вважається, що традиція смажити велетенський омлет походить із часів Наполеона. Він так полюбляв цю страву, що наказав великими порціями готувати її для своїх солдатів. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».